Atayçe var şu komandir. Atayçe. Ada. Это Атабарский Тересин. Nego da inara. A da? Obarsna robotsa. Vas pohvitjeli odrovni kontrabandu. Adaman. Atayçe Pavlovna'yı var ya.
А дайте баришу командиру. Отлично. Отмотгой. Мадре или осторожно. Шама, багрішта і таркарійська, а сирийська буде спокійна. Вона не та пот. Отойдите. А да? От Мадуро. Sorek. Атаю, сім рахови. З него дайнара. А я шаядіч гомдра ілі паста денная. Атма олі роздрукі ета як с полной заметка. Почити буйда.
faci, o Dainara? Snego, Dainara. Madre dos pravitelli de do grosso. Varishu. Nie tap. Снего Дайнара. Ваше правители, ать завдри дура всем, а да тучко. Не знаю, чкали акаристанские шаяду всем на лишточ. Акаристанська атлішта. Это мадре латний соядитель Атмадуро ваше веравойське. Снего Дайнара!
Je, umrati! Niszczego! Sie, umrał! Thank you.
Vaç vas idu? Ovarsna robotsa. Vas pohvitieli adrovni kontrabandu. At Maduro. Atajcie powrotny, Iwaryszu.